я проживала з родиною, а зараз я сама одинока. Нема мене кому вийти. Я мала діти. Так. Були діти, ви замужем, пішли на роботу. Так їм щось тіцяло, вони заболіли, помирали. Я сама одна я стала. Так Степанія Вереза розповідає про свою сім'ю. Дитинство Степанія, каже, пам'ятає мало. Жінка пригадує, як в юності допомагала брату, який був воїном УПА. Каже, носила їжу і листи до лісу, де був табір. Мені другим давали здати. От переходить, не хочу ті за дитяво. Записка. Завізала. Назвав записку. Своїм. Своїм людям. Бо другі йдуть і можуть мене слабці забити. У 1944 році батьків і брата вислали до Сибіру. Сестра зникла безвісті. Тоді Степанії було 23 роки. Хату, у якій жила сім'я, спалили, розповідає жінка. Тоді влаштувалася на ферму, щоб заробити гроші на житло. Жінка каже, була одружена двічі. Народила четверо дітей, має 5 онуків, 5 правнуків та праправнучку. Найстарша онука Галина Суміславська відвідує бабусю тричі на тиждень. Вона розповіла, 5 років тому Степанія травмувала ногу, тому не може ходити. Зараз жінку доглядає соціальний працівник. Я жила з дітьми добре, люди мене ожили, я людей. Я не була як тяжко, слаба. Часом я заболіла, голова мене боліла, печінка мене боліла. І зараз болить печінка. Але я сама собі чудовую, як я пережила тих торгів. Я жінка така була. Що мені браку, я тобі втирала, я поїхала, я купила. Я мала своє, бо я мала. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.